24-річний жмеринчанин Владислав Кузнєцов одразу після переломних подій на Майдані твердо вирішив – захищатиме кордони держави. Юнак пройшов навчання та приступив до служби у 95-й десантно-штурмовій бригаді. На полі бою під час бомбової атаки хлопець отримав перші серйозні поранення, рятуючи побратимів. У нас був відкритий люк один, бо через нього запригав автоматник, і один з сепаратистів закинув нам гранату. Коли я гранату викидав, і далеко не встиг відкинути, і мені руку, скажімо так, гранату викинув, руку не встиг забрати, і деяку частину руки втратив. Після травми Владислав продовжує військову службу та навіть випробовує себе в міжнародних спортивних змаганнях. Він гідно виступив на першому етапі гри в незламних, які проходили у квітні цього року, та війшов до тридцятки найкращих. Хлопець впевнений, такі змагання подолають існуючі в суспільстві стереотипи сприйняття людей з інвалідністю. Треба показати, що наші ветерани бойових дій, учасники бойових дій в Україні, вони ще багато на що здатні, і вони можуть представляти нашу країну і показувати не гірші результати, ніж інші. Мультидисциплінарні змагання колишніх і діючих військових, які зазнали поранень, проводяться з 2014 року з ініціативи британського принца Гаррі. Цьогоріч Україна братиме участь у грі вперше. На етапі формування збірної наші захисники долали перепони в різних спортивних дисциплінах – стрільба з лука, пауерліфтинг, велоспорт на шосе, плавання, атлетика та веслування на тренажерах. Буду займатися, тренуватись, надіюсь, покращити свій результат. Імена 15 членів збірної, які представлятимуть Україну на іграх нескорених, будуть відомі у вересні. Команда вирушить змагатися за титул незламних у Торонто. Юлія Хоменко, Сергій Кошарський, ТНВ.